Паспорт для птахів. На Дніпропетровщині кільцюють білих лелек, аби відслідковувати, коли і куди вони відправляються. А ще, щоб мати змогу ідентифікувати їх навіть в інших країнах. Хто і як забирає пернатих з гнізда, які технології використовуються для кільцювання, та навіщо це потрібно, знає наша Ксенія Симоненко. Орнітологам не дістати лелек без енергетиків. Ті знеструмлюють мережі та підіймаються до гнізда. Батьки лелеки улітають, проте недалеко. Найчастіше кружляють навколо. Тим часом у пташенят спрацьовує захисна реакція. Вони протискаються до гнізда. Це сигнал для людей. Пернатих можна забирати для кільцювання. Кольорові кільця – це вже більш цікаве, тому що нам для цього не потрібно взаємодіяти з птахом. Ми можемо будь-де сфотографувати птаха і прочитати це кільце. Потім з бази даних ми можемо отримати дані, де цей птах закільцьований і, відповідно, де він зимує, як він переміщується. Ще один такий цікавий момент з цим пов'язаний. Ми можемо дивитися, як будуть розселятися ці пташенята, яких ми закільцюємо. Процедура абсолютно безболісна, кажуть орнітологи. Головне – знати, як поводитись із птахом. Вони спокійні, коли лапки в них підігнуті. Бачите, птах повністю спокійний, контрольований, з ним можна працювати. Кільцювання допомагає у важливих дослідженнях, дає відповіді на багато питань. Наскільки лелеки, по-перше, прив'язані до своєї малої батьківщини, скажімо так, наскільки він ефективно повертається, потім який відсоток повернеться, це теж буде свідчити про те, наскільки вони страждають під час міграції. І таким чином тут вирішується, як завдання охорони цього виду, як завдання оцінки стану угідь. Ми плануємо кільцевати, допомогти орнітологам провести кільцевання близько 10 гнізд. Попри війну, яка в нашій країні проходить, ми все одно переживаємо і піклуємося про довкілля, да, про те, що про наших там братів менших і в частності про лелек. Ще одна важлива ціль кільцювання – залишити малечі цікаві спогади. Ми бачили кільцювання лелек і нам було дуже цікаво. А який на дотик лелека? Який? Не менш професійно, ніж орнітологи, міграцію лелек відслідковують і місцеві жителі. Кажуть, перше в селі їх побачили 3 роки тому. Мами улетіли, це в августі місяці було, улетіли ще папа і мама. А воно кричить і кричить. Ми тоді визвали спеціальну ще службу, щоб його зняли. Я думаю, може якось я його годуватиму чи жаб йому ловити. Ну воно вже було заслабне, воно жара було, воно пропало. Ну, в мене, звісно, істерика була, жалко. На 2 роки вони прилетіли знову, раненько, намостили. І вилупилося 2, і всі 2 ці живенькі улетіли. А оце все його дуже 3. Лелек селяни люблять, адже добре знають відому прикмету. А я ж думаю, а до мене спочатку прилетіли сюди на сюди і мосять. А я думаю, ой, ні, тільки сиділа. А я думаю, ой, хай помосять. У мене синок не женатий. Може, жениться. Коли ні, не схотіли, перелетіли туди і почали там мостити. Думаю, знаєш, чому ще не время. Пані Світлана зі своєю подругою Тетяною називають себе хрещеними місцевих лелек. Ми з Світою радуємося, ми крісні мами, ми це гніздечко їм устроїли. А взагалі в них там общежиття, там горобці живуть. Всі, хто отак нам людям теж треба миритися. Існує прислів'я – лелеки летять тільки до добрих людей. Напевно, саме тому в Україні їхня чисельність одна з найбільших у світі. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».